Доброго дня! Сьогодні у нас інтерв'ю з Анною, мамою учениці другого класу Соломії Лихощак, яка стала переможницею, однією з переможець Всеукраїнської дистанційної олімпіади «Всеосвіта осінь 2021». Соломія до кінця навчального року буде отримати стипендію у розмірі 1000 гривень від Всеосвіти. Доброго дня, Анно. Ми вітаємо вас, вітаємо Соломію. Бажаємо вам в майбутньому ще більших перемог, ще вищих досягнень. Скажіть, будь Дуже ласка. Дуже вам дякуємо. Добрий день. Добрий день. Розкажіть трошки про себе та про Соломійку. Соломії 7 років. Вона навчається в другому класі, але ми проживаємо зараз в Німеччині. Тому вона навчається в другому класі державної школи загальноосвітньої в Німеччині. Також ми приділяємо багато уваги тому, щоб Соломія вміла читати, писати українською мовою. Дома ми спілкуємося українською мовою. Тому, ну і враховуючи, що зараз дуже багато можливостей і завдяки Всеосвіті в тому числі, навчати українську мову онлайн. Для таких дітей, як моя донька, це справді цікаві нові можливості вдосконалювати свої знання, проявляти свої творчі здібності і приймати участь в таких проєктах. Це прекрасно. Анна, скажіть, будь ласка, а це перша олімпіада, в якій ви приймаєте участь з української мови на Всеосвіті? Ні, це не перша олімпіада. Соломія вже приймала участь в олімпіадах Всеосвіти. Це для неї така звична частина навчального процесу. І просто цього року ми були здивовані, що Всеосвіта оголосила другий і третій тур. Це було щось нове, щось цікаве. І в такій масштабній олімпіаді, і особливо з таким масштабним призом, ми приймаємо участь перший раз. А як ви в Німеччині дізнались про олімпіади і чому ви їх почали проходити? Я хотіла б сказати, що Соломія вивчає українську мову давно. Ми знаходимося на зв'язку також з батьками, з учителями української мови. До Німеччини ми проживали в Об'єднаних Арабських Еміратах, і Соломія відвідувала суботню школу «Софія». Там у нас була дуже сильна громада і досить багато спілкування і серед батьків, і серед вчителів. Ми продовжуємо підтримувати зв'язки і дізналися про черговий тур, черговий якби сезон олімпіад від нашого вчителя Тетяни Суховінко. І ми намагаємося слідкувати за такими подіями, тому що це дає можливість дітям проявляти себе дистанційно у вивченні української мови. А цього року, коли вже була триетапна олімпіада, скажіть, будь ласка, як проходили у вас перші два тури? Потім пізніше поговоримо і про третій. Який тур був, можливо, найскладнішим? Що було цікаво? Були цікаві питання і в першому, і в другому турі. Ці питання, вони все-таки мотивують дітей вчити не тільки якісь обов'язкові програми шкільні, а розширювати свої знання і бути креативними. Другий тур, звичайно, був важчий, але ми раді, що нам вдалося. Супер. Розкажіть трохи про свій проєкт для третього туру, як Соломія готувалася, які були ідеї, чи допомагали ви їй? Соломія готувалася разом з нами. Звичайно, що ми проговорили на таку важливу тему, як гідність. Я думаю, що наша дитина знає про це поняття. Ми просто якось в такій вільній формі проговорили якісь такі важливі аспекти, виділили, на що звернули знову увагу. А щодо креативного завдання, я, звичайно, як мама, у мене було в голові, можливо, складалась трошки своя картинка, що запропонувати дитині. Але креативне творче завдання – це повністю була її ініціатива. Тому що в творчому завданні вона робила фото і відео історії, які сама вигадала, зі своїми найулюбленішими іграшками. І цей проєкт дуже добре мені показав, що є якісь речі, які
дитина робить постійно. Вона постійно живе в своєму світі, грається своїми улюбленими іграшками. Але просто якщо запропонувати якусь тему, то ці історії починають створюватися нові історії навколо цієї теми. І коли у неї був такий час натхнення і креативу, просто було достатньо взяти камеру і почати знімати все, що вона вигадує. От. І так, якби ідея виявилася її, ми її підтримали просто в її реалізації. А розкажіть, будь ласка, чи очікували ви на перемогу і які були емоції у вас, у Соломії, коли ви дізналися, що ви стали одним з трьох стипендіатів? Ми не очікували. Ми дуже зраділи і дуже здивувались. Для нас всіх це такий перший досвід, і Соломія, вона до сих пір трошки ніяковіє, якщо згадуємо ми про такий коштовний приз, про те, що її відзначили, що її історії були цікаві. Так, це приємно. Але було дуже велике здивування. І особливо те, що ми зараз знаходимося трошки ізольовано, у нас немає дітей, які спілкуються українською поряд, ми знаходимося трошки поза шкільною освітою українською, але продовжуємо вчитись. І сам факт того, що вона пройшла два тури в Всеукраїнській олімпіаді, для нас вже було важливо і показово, але те, що так сприйняли позитивно і відзначили її творче завдання, для нас це було дуже приємно. І це взагалі дуже мотивує. Анно, я вам дуже дякую за розмову. Передавайте вітання Соломії. Ми щиро, просто в нас величезна подяка їй за те, що вона такий молодець, за те, що вона вивчає українську мову, навіть проживаючи за кордоном. Ми вдячні вам і щиро пишаємося вами, що ви популяризуєте українську мову, вивчення української мови за кордоном, що ви не забуваєте, наскільки це важливо, наскільки це сильно і наскільки це цінно для всієї України і для нашого українського народу. Дуже вам вдячна за розмову. Щиро вас ще раз вітаємо з перемогою. Дякую. Всього вам найкращого у цьому році, у новому році. Так, ми вам теж дуже вдячні. Такі олімпіади і такі можливості бути ближче до України, українським дітям, навчатися, це дуже цінно. Тому ми вам дуже вдячні і за призи, і за увагу, і за таку відзнаку. Навзаєм.